Вітаю! Програма про успішних на висоті продовжує телеефір каналу «Еверест». І сьогодні наш гість – це людина, яка добре знає, що таке злети і падіння, проблеми і негаразди. А відтак вона добре знає, який він справжній заслужений смак успіху. Наш гість народився 5 квітня 1955 року у селі Жабокричка Чеченицького району, що у Вінницькій області, у сім'ї лісників. За першу освітою – вчитель фізичного виховання. У середині 90-х очолював футбольний клуб «Нива», а згодом почав будувати політичну кар'єру. Займав посади заступника голови Вінницької облради та заступника голови облдержадміністрації. Народний депутат 4-го скликання, також відомий громадський діяч, створив і очолює міжнародну громадську організацію «Україна, Польща, Німеччина». Наш гість – голова Вінницької обласної ради Сергій Пилипович. Вітаю вас. Вітаю. Сергій Пилипович, одразу роблю зізнання. Я домовилася про наше з вами інтерв'ю за один день. З власного досвіду скажу, що це дуже велика рідкість, особливо серед політиків. Це так працює гарно ваша прес-служба, мені пощастило, або ж ви завжди так легко йдете на контакт із усіма мас-медійниками? Ніколи не було проблем, сьогодні тим більше немає. Я навпаки радий спілкуванню з журналістами, це четверта влада, і це та сфера, без якої немає перспективи і майбутнього, як для України, ну, в цілому, прогресу на світових аренах. А частенько ставлять незручні запитання? Я скажу, для мене незручних запитань немає. Велика рідкість. Ми знаємо, що у вас був доволі такий вагомий, довгий, тривалий шлях, дійсно, від сина лісника до народного депутата України. Як вважаєте, це диво? Чи це все ж таки титанічна праця? Це ситуація. Ніколи не мріяв бути у владі, пройшовши шлях комсомольської роботи. І після того я сказав, що я у владі ніколи не буду працювати зі своїми друзями, колегами. Тому я обрав шлях все-таки галузі фізичної культури і спорту. Президент футбольного клубу «Нива», де перший ось прозрахунковий футбольний клуб був створений, це у Вінниці, а за нашим прикладом вже далі «Динамо Київ», «Дніпропетровськ». І я вважав, що то сама цікава робота. Ви за освітою педагог, ви вчитель фізичного виховання, також ви маєте ступінь магістра державного управління, який ви отримали при Національній академії державного управління, що при президентові України. Я знаю, у вас є ще одна освіта, я хочу, аби ви її самі озвучили, тому що мені можуть просто не повірити. Фельдшер-акушер? Так. І я економіст ще є. Ви закінчили Тернопільську академію, так? Так. Різні абсолютно галузі – педагогічна, медична, економіст, управлінець, ну більш-менш схожі, так, галузі. Чому так сталося? Це випадок чи, знову ж таки, можливо, ви просто довго не могли знайти себе? Фельдшер-акушер – це перша освіта, яку я здобув у Бершадському медучилищі. Спортом займався, кращий спортсмен, рекордсмен. І запросили в медичний університет. Здав перших два екзамени в медичний університет, але колеги, тренери все-таки переманили. Що ти робиш? І я з двома іспитами медичного університету пішов, доздавав в педагогічному університеті, таким чином, факультет фізвиховання. Склали іспити добре, тобто ви проходили, так? Так, да, безперечно. А взагалі, як ви вчилися в школі? Добре. Добре? Добре, так. Да. Ну, невідмінно. Добре. 4-5? Невідмінно. 4-5, да. Ну, я зрозуміла, одним із найулюбленіших предметів був фізкультура, так? А ще, можливо, якісь? Ні, не скажу, що фізкультура була любимі предмети. Математика. Угу. Французька. Угу. Да. Пам'ятаєте щось французьке? Бонжур. Як ви вважаєте, все ж таки досягти успіху, може будь-яка людина, чи мають бути все ж таки якісь передумови? Можливо, заможні батьки, можливо, якісь таланти? Чи головне – це бажання досягти успіху? Сьогодні з висоти свого досвіду можу сказати, що для будь-якої людини можна взяти ту висоту, яку вона бере для себе. Я переконаний. Буває, що ще ситуація.
ситуація складається на користь, тоді можна швидше. Але, як правило, якщо людина ставить за мету, сьогодні є можливість все-таки проявити свій талант, вміння і вийти на результат. Ну, от якщо говорити про те, що є можливість, але все ж таки існує така думка, що дуже багато сьогоднішніх відомих, багатих, знаменитих людей, вони все ж таки досягли свого успіху у буремні 90-ті роки. Тому що тоді, в принципі, якщо хтось починав чимось займатися, він досягав апріорі успіху. Да? Нині ж зараз, коли все практично поділено, і я маю на увазі і сферу бізнесу, і шоу-бізнесу, і влади, і політики, знайти своє місце під сонцем дедалі важче. Ви з цим погоджуєтесь? Безперечно. Конкуренція сьогодні набагато жорсткіша, і підготовка кадрів сьогодні змінилася. І тут інші критерії відіграють роль. Ну і в першу чергу це креативність, освіченість і активність. Це дуже багато від цього залежить. Ну і так, наполегливість. От ви назвали, дуже сильно. Ви назвали чотири таких складові. Да? Я думаю, їх можна чітко розділити, наприклад, креативність і освіченість, да? На наполегливість і активність. Що ви вважаєте, дійсно є в даному випадку в сьогоднішньому суспільстві конкретно такому, конкретно здатному, який вимагає конкуренції? Що є важливіше? Креативність. І знання? Безперечно. А без знань креативність не появиться. Чому? Дехто, наприклад, пробувається на хабство, активністю цією саме? Ну, цивілізовано. Якщо цивілізовано, приймає. А як вважаєте, в нашій країні можна це робити цивілізовано? Можна. Ви знаєте такі конкретні випадки людей, які дійсно просто за рахунок своїх знань, за рахунок своїх умінь, наполегливості, можливо, але не на хабство, не знайомство, не грошам там батьків, родичів там, можливо. Ну, залежно від того, за який рівень йде мова. Але в цілому багато в мене моїх друзів, колег, які багато чого досягли в цьому житті. Та десятки людей. І молодь, з якою я сьогодні працюю, я ж з багатьма починав 10-15 років назад. І те, чого сьогодні вони досягли, я вважаю, що це дуже вагомий сьогодні здобуток. Це визнання людей, це довіра до людей, ну і він ще людей, довіра до них від людей. І саме головне, що це люди, які переймаються завтрашнім днем України. Вони активні, вони сьогодні збуджують інтерес в інших для того, щоб громадська активність була на висоті. Тому що без цього неможливо проводити ті реформи, які сьогодні започатковані президентом. Ви говорили, що ви ніколи не планували йти у владу. Але на якомусь етапі все ж таки дійсно життя повернулося в інше русло. Який це був переломний момент життя? Що тоді трапилось, коли ви все ж таки вирішили, що да, влада – це ваша, або коли ви вирішили, або коли ви зрозуміли, що все ж таки ви підете у владу і будете займатися саме цими процесами? Вперше скажу для телебачення. Да, так склалася ситуація, що я очолював президента футбольного клубу «Нева Вінниця», клуб «На підйомі». Ми тоді приймали участь в Кубку Кубків Європи. Тоді так сталася ситуація, що я був депутатом обласної ради, і коли обрали Івана Миколаївича Бондарчука головою обласної ради, партія прийняла рішення, що потрібно йти комусь Народно-демократичної партії. Хоча є багато свідків, які підтвердять, що я категорично заперечував і не погоджувався на те, щоб йти заступником голови обласної ради. Ну, але я командний гравець, я виконав волю команди і погодився. І хоча після того домовились, що вибори проводимо, я повертаюся знову ж в футбольний клуб, займаюся улюбленою справою. Знову ж таки складається ситуація, команда каже, що потрібно йти у владу вже виконавчо. Це складні процеси були, дебати, хоча сім'я моя не хотіла. Ну, принаймні, дружина теж не хотіла, щоб я у владу йшов. Але довелося. Але сталося те, що сталося. В 98-му році, ну, підтвердженням того, що для мене влада не була, і сьогодні не є самоціллю, але для досягнення цілі, а ціль моя – це все-таки побудова громадянського суспільства і створення тієї моделі влади, яка буде працювати на людину.
воно сьогодні для мене залишається пріоритетом. Я двічі віддавав мандат народного депутата добровільно, і на з'їзді перший раз, другий раз на виконкомі. Це підтвердження того, що влада – то не головне. Якщо ти хочеш робити добро і поставив за мету в своєму житті, можна на кожній ділянці, де б ти не був, ти можеш робити справу, яка послужить перспективі для певного прогресу суспільства. А скажіть, ви ніколи не жалкували, що ви все ж таки пішли у владу, да? Не залишились, можливо, тому середовищі спорту? Чи, можливо, не реалізувала себе як педагог чи, до прикладу, медик? Так по-різному було, але я не жалкую. Той шлях, який я пройшов, і сьогодні для мене це школа, це досвід і, саме головне, контакти з людьми різних сфер. А це в загальному той серйозний багаж, без якого неможливо сьогодні по-великому займатися розбудовою нашої держави. Це по-великому, але вже на різних щаблях владних, і в тому числі і тій чи іншій сфері, в тому, і в бізнесі, я набув того досвіду, якого б я не набув в одній із сфер. Тому така багатогранність дає мені можливість сьогодні чітко формулювати ту концепцію, яка нами напрацьована щодо реформи місцевого самоврядування, концепцію реформування і розбудови громадянського суспільства. Ну, я впевнений, що наша модель, яку ми напрацювали в області, вона є сьогодні надзвичайно перспективною, і на ній буде базуватися модель регіональної влади в перспективі і найближчим часом. Всієї України. Всієї України. Ну, знаєте, дуже багато кажуть, що все ж таки політика – це брудна річ. Правда? На жаль. Я завжди казав, що якщо брудна політика, значить брудні там люди працюють. Ну і сьогодні я ніколи не можу погодитись з тим, що все-таки власний інтерес повинен домінувати в політиці. Але, на жаль, сьогодні можу констатувати, що так. Взагалі, вас зраджували ваші колеги, ваші, можливо, друзі, однопартійці? Якщо спочатку я давав оцінку і вважав, що це зрада, сьогодні я по-іншому розцінюю ці дії. Це вважаю, що кожна людина має на свою точку зору, на висловлення своєї позиції. І тут ми чітко повинні зрозуміти межу, яка то зрада. Я ніколи не ставив. Більшості зрада появляється, коли наступає людина десь на власний інтерес. А в питаннях суспільного буття, політики, то є позиція, яку потрібно відстоювати. І коли я приходив до такого висновку, що то є зрада, це тільки може від нерозуміння того, що кожна людина повинна відстоювати свою позицію. І єдине, чого не доводив у своїй роботі, це до логічного завершення, це те, що ми не сідали за круглим столом, не виходили на порозуміння, а десь на якомусь етапі обривали наші контакти. Ну, дійсно, навіть ті люди, коли, можливо, вас колись дійсно зрадили, і ви вважали, що це є зрада, ви сьогодні з ними взагалі спілкуєтеся, чи ви просто цих людей відрізали? Ні, я з усіма спілкуюся. У мене немає таких, щоб я не спілкувався. Як би там не складалась доля, зустрічаємося, спілкуємося. Тому я вважаю, то низько, коли не спілкуватися, руки не подати. Хоча вже деякі є сьогодні у мене люди, ну, але то близорукі, яким перспективи в завтрашньому дні немає. З 2001 по 2005 рік ви займали посаду заступника голови облдержадміністрації після помаранчевих подій, коли ви, власне кажучи, опинилися по інший бік політичної барикади, вам довелося піти з влади. Пройшло 5 років, вас обирають головою Вінницької обласної ради. Ну, як не тривіально звучить, але в чому секрет успіху? Never give up?
трошки не так. Значить, я працював постійно з командою Януковича, тому що в мене там багато друзів, коли Кушнарьов пішов, Толстоухов, і це вже моя команда була. Я в іншій політичній команді, в НДП, але то це ті люди, з якими ми створювали НДП, і Кушнарьов, і Філенко, і Ємець, Матвієнко, Пустовойтенко, Толстоухов. Ну, але так стало, що мої друзі – це Толстоухов і Кушнарьов, з якими я дійсно багато спільних проєктів реалізовував і залишилися друзями. Тому я з ними йшов, і в команді Януковича я працював 2001-2004 рік. В штабі Януковича, коли президентські вибори 2004 року були, я поглядів не міняв. Хоча та ситуація, яка складалась на тому етапі, кінець 2004 року, невдоволення, діяльність адміністрації президента Медведчук, багато проблем, але я думаю, ну дійсно, жорстка диктатура, може в кінці кінців вже наступить десь полегшення. І я, от, по-чесному, я вірив в те, що от приходить нова команда, тим більше демократично налаштована, з новими підходами, з євроінтеграційними пріоритетами. Десь я вдихнув ковток повітря, я готовий був виконувати роль будь-яку, ну і виконував по суті справи, тому що тоді в нас працювало товариство Україна-Польща, Україна-Польща-Німеччина. На жаль, я помилився тоді, я очікував все-таки ефективної роботи в питаннях державотворення, зміни системи і моделі влади від Ющенка. На жаль, не сталося. Ми втратили, я пам'ятаю, ці часи довіри європейців до України. Ми за 2 роки могли бути вже в Європі, тому що тоді я вже їздив багато по Європі, вивчаючи досвід державного будівництва, регіональної влади в європейських країнах. Я відчував, як нас серйозно сприймають. На жаль, не сталося того. І ми знову ж таки 20 років пройшло, ми зараз починаємо з чистого листа. Але знаєте, ви говорите про те, що ви завжди відстоювали принцип вірності своїм ідеалам, принцип вірності своїй команді, вірності своїм поглядам, принципам. Але як би там не було, я думаю, ви зі мною погодитеся, що деякі журналісти, політологи, експерти, навіть деякі, думаю, ваші колеги поза очі, дехто в очі, називають вас політичним перекотиполем. Тому що колись заїду за єдину Україну, так, колись потім НДП, потім єдиний центр, після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах ви примкнули до лав партії регіонів. Це так склалися обставини, чи це також складова секрету успіху? Ні, це зовсім не так, як ви задали запитання. За єдину Україну – це блок, в який входило 6 партій. Партія регіонів, Народна партія, промисловці, підприємці, НДП – 6 партій входило. Тому це об'єднання. Це так, як в блоці Тимошенко, сьогодні там скільки? 6 партій. Дуже багато. Тому ніякі не перекоти поле. Далі НДП, ми самостійно йшли на вибори. Після того, як вибори програли, ми пішли в об'єднавчий процес з єдиним центром. Це об'єднавчий процес, вся команда прийшла. Якби це Татусяк ради власної вигоди перейшов, тоді були аргументи. Ми приймали рішення колегіально і на користь справи. І я прийшов в команду президента, я вже сказав, Януковича, ще на початку 2001 року. Да. Вже тоді ж мала у 2002 році відбутись єдина партія після виборів. І ми йшли в цей об'єднавчий процес 6 цих партій, і одна партія повинна була. Ми йшли в об'єднавчий процес. А що стосується того, що президент прийшов до влади, і тоді появився Татусяк. Татусяк появився в команді і на минулих президентських виборах, і вся наша команда працювала на виборах президента Януковича, команда НДП Вінницької області, на президентських виборах, і нас запросили до цієї команди, і ми, я вважаю, відіграли важливу роль нашою командою НДП. І після того ми провели об'єднавчий процес і влилися, знову ж таки, командою в партії регіонів. Нас запрошували, тому що відчували,
що є кадровий інтелектуальний потенціал. А хто сьогодні може заперечувати того, що ті люди, які пройшли НДП, не досягли успіху, що це не ті люди, які не відбулись. Школу НДП пройшли і Заболотний, і Коровій, і Домбровський, всі, будь ласка, ви можете з ними переговорити. Чи вони хоч відчули елементарну десь насолоду близьку до тієї роботи і атмосфери, яка панувала в НДП? Немає, я відповідально заявляю. І це про це сьогодні в Києві мої колеги кажуть. Тому що там процеси демократичних перетворень проходили відкрито, правдиво, без подвійних стандартів, без підлабузництва. Там ми всі рівні були в партії, незалежно на якому щаблі влади ти був. І я пишаюся, що була створена така команда. І ті форми роботи, які були тоді, ми сьогодні переносимо в роботу нашої обласної партійної організації «Партії регіонів». Наскільки мені відомо, ви є одним із засновників Вінницького обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді із функціональними обмеженнями. Я знаю, що ви його заснували не лише як політик, як громадський діяч, а також як батько, який добре знає, які потреби особливих дітей. Я не є засновником, але я є тією людиною, ну, благодійником, яка завжди допомагає. І у нас завжди в товаристві Україна, Польща, Німеччина віддавався пріоритет такій групі соціальній, як інваліди з різними відхиленнями, фізичними відхиленнями. Ну, може, дійсно, тому що в першу чергу, що в мене син інвалід, але сьогодні можу сказати не тому. У мене завжди все-таки душа відкрита, і я намагаюся все робити для того, щоб зрозуміти таку категорію людей і допомогти. Незалежно від того статку, різні ж ситуації у мене були фінансові, матеріальні, але завдяки друзям я завжди таким категоріям допомагаю. І сьогодні виводимо ми такі громадські організації, структури на контакти з європейськими країнами, тому що там зовсім інше відношення, зовсім інше фінансування, а це є велика допомога. І я впевнений, що ті контакти, які у нас напрацьовані, вони дадуть серйозний новий такий поштовх, ефективний для того, щоб зміцнити матеріально-технічну базу наших центрів. Потім, які і в Вінниці працюють, і у Вінницькій області. І саме головне, що ми маємо вже таких партнерів. Я також знаю, що у вас ще є дочка і двоє онуків. Онук і онучка. Кажуть, що взагалі дітей люблять менше, ніж онуків. Своїх. Настю і Андрій, якщо я не помиляюся, частенько балуєте? На жаль, часу немає частенько балувати, але при першій можливості я намагаюся таки поспілкуватися з ними. Ну, то ви правду сказали, що так, кажуть, що онуків більше люблять, ніж дітей. Ну, є ж поговірка. Якби знали, наскільки дорогі онуки, то спочатку б онуків народжували, не дітей. Тому я пишаюсь тим, що дійсно в мене є і хороші мої діти, донька, Толік син, ну вже сьогодні зять, я вважаю своїм сином його, ну і онуки. Онуки – це дуже серйозно. Важко передати, наскільки це дорогі. Як проводити з ними час? Як ви їх намагаєтеся балувати? Можливо, кудись ходити? Можливо, у кіно? Можливо, десь любите посидіти в якійсь кав'ярні, поласувати морозивом? Чи просто прогулюєтеся? Все ж таки, попри свою роботу, знаходити час на них? Самі різні варіанти, але більше в спорті. Угу. У мене Андрій, він спортивний. Ось недавно ми побували на лижах. І скажу, 3 роки і 7 місяців, але так, як він катається на лижах. Вже на лижах? Вже зірець, да. Настя теж катається на лижах. Ну, Андрій взагалі спортивний хлопець. Настя на танці ходить, вони активні у мене. А дідусь інколи буде їх у спортивній секції? Чи все ж таки це мама і батько? Бабушка, мама і батько.
я поки не можу. Немає можливості, фізично не встигаю. Звичайно, ваша дружина, бабуся вже, да? Мама, яка все ж таки була засновниця того надійного такого тилу. Скільки ви вже років з нею разом? 78-го року. Без одного села, сусіди. Вона закінчила медичний університет і це моя настояща подруга у всіх моїх справах. Але не лише дружина, і подруга, колега. Да. Тому я сказав, це дуже важливо, дуже велика рідкість. Для мене дуже важливо, що у нас немає там особливих підігрувань в сім'ї. Кожен має свою позицію на ті чи інші речі, особливо, що стосується державного будівництва, поведінки політиків. То у нас жорсткі дискусії йдуть. Але ми знаходимо порозуміння. Компроміси. У мене є повна підтримка її як людини з активною життєвою позицією. Вона в мене активна, надзвичайно активна. І як благодійник вона завжди вболіває за ті проблеми, які сьогодні я переживаю. А от, наприклад, до зустрічі, можливо, до одруження з вашою дружиною, можливо, було в вашому житті таке нерозділене кохання? Можливо, на одне? Ні, не було. Не було? Так. У мене з дружиною практично таке перше серйозне кохання. І на все життя? На все життя, так. Да. Ви знаєте, ви говорили про те, що ви з онуками їздили кататися на лижах. Взагалі, який для вас найкращий формат відпочинку? Активний? Чи все ж таки пасивний, коли немає зайвих людей, зайвих розмов, активних якихось дій? Просто полежати перед телевізором на дивані спокійно? Ні, активно. На жаль, немає можливості. Може, тому що я не планую так, що пасивний відпочинок. Це 2-3 години може бути, що я там десь можу посидіти в комп'ютері. А так то, що стосується відпочинку, лижі, теніс, волейбол, спілкування з людьми, сауна обов'язково. З друзями? З друзями, безперечно. Тому для мене все-таки активний відпочинок – це пріоритет. Це життя. Рух – це життя. Ви казали про те, що любите посидіти з комп'ютером, за комп'ютером. Відверто скажу, дуже часто зустрічаю вас, особливо так, ввечері, зустрічаю вас в онлайні у Фейсбуці. Практично кожний вечір. Як це для вас, як ви вважаєте, ви є стали завсідником, можливо, трошки залежним від таких соціальних мереж, чи це просто ще одне джерело отримання інформації? До речі, це я вчора приходжу додому, а дружина каже: слухай, ти ж у Фейсбуці. Як це так? І тут, і там. Тут щось техніка не спрацьовує, але я користуюся цією сіткою. А чому? Тому що я черпаю багато звідти інформації, я багатьох людей запросив до співпраці звідти, я знайомлюся з тими матеріалами, які розташовую, з думками тих чи інших людей, які привертають увагу. І саме головне, що я вже не помилився, десь чоловік 10, яких я запросив до розмови, після знайомства на Фейсбуці, я побачу, це люди з активною позицією і люди, які вболівають за день завтрашній. Тому це серйозна комунікативна площадка, однозначно. А ті матеріали, які можна отримати оперативно, креативні, такі перспективні, вони мене сьогодні, чесно кажу, вони десь по-серйозному налаштовують на інші підходи в роботі. Тому це серйозний витвір наших науковців і креативщиків. Так і я думаю, Фейсбук, може, більше всього, однокласники там. Ви там теж зареєстровані, так? Да. Так. І ВКонтакті. Тобто всі соціальні мережі ви там є. Да, так, але я більше відслідковую. Багато в мене друзів у Фейсбуці і відслідковую ту інформацію. Я прошу, щоб поділіться своєю інформацією, новинами, якими? В тих питаннях, якими я живу, особливо, що стосується реформи державної машини. Ви знаєте, у мене у Фейсбуці десь близько 250, ще я не пам'ятаю точну цифру людей. Скільки і ви, мій друг. Да. Тому ж кажу, частенько вас там бачу.
500 десь 60 у мене, чи я не пам'ятаю. Більше, як у мене, ну добре. А всі додаєте бажаючих у друзі, чи якось вибірково підходите, наприклад, незнайомих не додаєте? Чи кого так не пам'ятаєте, не додаєте? Не всіх. Ті, хто відкриті, запрошую всіх до дружби. Хто закриті, свій креатив якийсь там такий незрозумілий для мене, я поки не приймаю, до тих пір, поки не знаю, хто вона. А бувало таке, що закрита сторінка, ну не знаю, але наполегливо виходжу, шукаю контакт, спілкуюся, потім долучаю. Сергій Павловичу, дякую за ваш час, дякую за те, що знайшли можливість завітати до нас. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із головою Вінницької обласної ради Сергієм Пилиповичем Тусяком. Особисто для мене він відкрився дійсно як людина. Сподіваюся, що ви дізналися багато що цікавого і новенького. На все добре, до побачення. Спасибі за зустріч.